Проспект Перемоги у Києві. У місцевих водіїв і у гостей столиці, які часто проїжджають цю ділянку міста, обов'язково знайдеться принаймні одна історія про те, як вони стали свідками аварії на проспекті Перемоги. І не дивно, швидкість на ньому часто можна розвинути досить солідну, а враховуючи те, що дорога тут має одразу кілька смуг руху, ризик втрапити у халепу прямо пропорційно зростає. Як би то не було, а чергові кілька сотень людей зможуть поповнити свій багаж історій розповіддю про усю ДТП, яка трапилася уже на згаданому проспекті Перемоги. Отже, сталося все ввечері, і учасниками автопригоди стали одразу три машини. Усі іномарки – BMW, Renault та Toyota. Найбільше в ДТП якраз понівечило BMW та Renault. З водієм останньої автівки вдалося поспілкуватися. Чоловік розповів, як усе сталося. Пан двигався в середньому ряду по проспекту Победи. Так. Получив удар від автомобіля BMW, після чого його розвернуло, я чудом перестроївся в крайній правий ряд. А от водій BMW втримати свою машину не зміг. Іномарку понесло, і ось, як зі слів свідків, все виглядало. Рено їде у середній смузі. Машину намагається об'їхати BMW. Однак водій втрачає контроль над машиною, чіпляє Рено, після чого BMW злітає з дороги і чіпляє ще припарковану на тротуарі Тойоту. Навіть після цього BMW не зупинився. Машина пролетіла ще кілька десятків метрів і втратила чимало запчастин, навіть переднє колесо. Що ж стосується Renault, то пошкодження легковика ви самі прекрасно бачите. За кермом BMW, кажуть свідки, був зовсім молодий хлопець. Водій Renault каже, нормально поговорити з ним він так і не зміг. Він не давав пояснення спочатку, він просив відійти від цього всього, переживав. Поліцейські, які приїхали на місце аварії, провели тест на алкоголь у всіх учасників ДТП. Результат один той самий – 0 проміле, тобто ніхто з водіїв не пив. Що ж стало причиною аварії, ще будуть з'ясовувати правоохоронці. Однак вже на місці оформлення ДТП патрульні припускали, зовсім не виключено, що причина аварії дві. Це замалий досвід водія BMW і суттєве перевищення швидкості. Головне, що в аварії ніхто не постраждав. Водій Рено сам зумів зупинити свою машину. А от кермувальнику BMW залишитися неушкодженим точно допомогло диво. Ну і, звісно, пристебнутий ремінь та подушки безпеки. Більше про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.